Триває 918-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1200 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 29 серпня окупаційні війська Росії втратили 612 390 військових, 8571 танк, 16699 бойових броньованих машин, 17549 артилерійських систем, 1174 реактивні системи вогню, 939 засобів ППО, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 14369 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2556 крилатих ракет, 28 кораблів, 23706 одиниць автомобільної техніки та 2965 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.